Дай Боже здоров'я. Дивіться. Поки всі грають в Starfield від Bethesda, в мене нема грошей на такі ігри. Так що і поки в телеграм-чаті гадали, що це буде за гра від українських розробників, що це буде за така, може то Сталкер? Я здивувався, що Сталкер нікому не набрид, але він не може набриднути, тим паче, коли виходить буде Сталкер 2. А друге, це метро. Ну, пацани чекають такого різного всякого шутанчик, пам-пам-пам, цікавий сюжетний поворот, історії, але це все буде у нас в The Sync City, вибачаюся. Гра основана на розповідях Говарда Лавкрафта. Обожнюю даного американського письменника. Да. Дивний був такий трішки письменник, який надихався Едгаром Аланом По. Був його своєрідним кумиром. Ну, хто в курсі, той в курсі. Це, в принципі, не перша гра по мотивам його книг. Є Зов Ктулху, до речі. Я її ніколи не грав, ніколи не проходив. Така собі. Вроді непогана, кажуть. А ми пограємо в дещо забаговане місцями. Трішки, як я вже зрозумів, трішки неадекватне. Тому що відгуки були не самі найкращі, якщо чесно. Але я грав в неї вже. До цього я її не пройшов, я її трішки пограв. Декілька годин, так, не буду брехати, я вже доволі далеко. Ну я ніхрена таки не зрозумів. Але це повинно бути, вибачаюсь, дуже цікаво. Холодний прийом. Шановний Чарльзе Рід, на ваше прохання я дослідив спалахи масової істерії та видінь у місті Окмонт, штат Масачусетс. Ладно, ви самі знаєте, як правильно, да? Ваші припущення виявилися небезпідставними такі. Випадки тут дійсно стали частішими. Люди з усієї країни стікаються до Окмонта, гнані видіннями на зразок ваших. Вони теж бачать місто, що тоне, та відчувають присутність чогось величного, але невідомого. На щастя, я, здається, натрапив на джерело вашої душевної недуги і навіть знайшов людину, що може вам допомогти. Приїжджайте до Окмонта якомога швидше. Не боріться. Я радо вас зустріну і розповім усе особисто. Щиро ваш Йоганнес Вандерберг. Так ось, перед тим, як ми ще не почали, я трішки з вами устаканюсь в деяких домовленостях. Так? Не люблю слово устаканиться, просто домовимося. Дивіться, діалоги між... Ну, ви вже зрозуміли, що швидкість мого читання бажає краще. Але діалоги між персонажами, кожен для себе, так, бо я іноді буває не встигаю і не хочу вам зіпсувати перегляд. Тому буду читати записки, книжки і тому подібне. Натиснути будь-яку кнопку. Блять, в мене, як завжди, старий добрий жарт, у мене нема будь-якої кнопки. Тухи, блять.
Це наш Чарльз Рід. Трішки якийсь він нервовий. Мікстурки. Керові текстурки. Ага, він у нас був моряком. Як ми побачили по портфелю, він служив. Він був військовим в воєнному морському флоті Америки, а США. Ага. Будемо розслідувати загадки, вбивства. Детектив. Хтось думав, що це буде навіть Шерлок? А ні. Шерлока нема. Все одно мені подобається. Дуже подобається даний вигляд всього. Оу. Оцей звук. Мені просто жесть як подобається оцей. Такий кальмар, що я їбанувся. Що там було написано? Ред, що ред? Ред? Ну, здається, ми виспалися. Не саме найкраще. Так, аптечка цеглином. Корабель Харон. Харон? Харон — це ж в грецькій міфології бог, який перевозив мертвих, якщо мені не зраджує. Never trust a tourist advertisement. Never trust a tourist advertisement. А, добре. О, що за... Алло, блядь. Можна, будь ласка, зараз... Я вибачаюсь за оці пуління наді мені. Ага. А взяти собі, наприклад, його, ні? А, треба утримувати. Я виробив звук, мене це вже набридло, на стопи зділо, вибачаюсь. Так, лист від Й. Вандерберг. Йосиф Йоханнесберг. Не пам'ятаю. Шановний Чарльзе Рід, на ваше прохання я дослідив спалахи масової істерії та видінь... Почекай, ми ж це чекали. Ваш бла-бла-бла. Щиро ваш, я... Так, це ми вже читали, це лист на початку гри. Окей. Натисніть, щоб активувати, натисніть, щоб активувати. А! Так. Пістолет візьмеш, ні? If I never have to use it, but something tells me I will. Щось підозрює мені. Добре. Ага. Натап, я вже тут. Гарне кальмар, це що? Усі докази зібрано. Вау, тепер будемо розслідувати, що то за кальмар. Виходимо. Ну. Now get out. Як грубо. At last, Mr. Charles Reed. What a pleasure to finally meet you in the flesh. Nice to meet you. Johannes van der Berg, at your service. I did promise to meet you the moment you arrived. Okay. Much obliged, Mr. Vanderberg. I guess I didn't expect you to mean so literally. Please call me Johannes. But where are my manners? Welcome to the proud city of Oakmont. Alas, now is not its finest hour.
though it is its most important. Ну, буває. Так, щодо моєї проблеми. Спочатку дізнаємось, давайте, якого хера і що тут в місті. А потім вже вирішимо свої. Хоча... Тут момент, я трішки... Або я не зрозумів, або що. Ну, окей, дай, дядько, здорово, привіт, ми з тобою познайомилися, ти той, хто писав нам лист. Так, що такого незвичайного в цьому місті? Так, давайте Reaching Oakmont спочатку. was no easy task. Так, не вибрав. Most maps I found didn't mark it, and this rickety packet ship is the only one that sailed here. Why is that? Oakmont is no ordinary place. Its unique geographical position and the flood, a recent natural disaster, make it nigh impossible to reach. But you made it, Mr. Reed. I'm sure the tides да. of fate would have brought you here one way or another. Перше, яка повінь, і якого ляда у нас все тут топить. Tell me about this flood. It began 6 months ago. Storms raged for several weeks, and the water has risen ever higher А, without півроку, receding. господи. Now the city is cut off from the mainland. I must say I rather like it, despite the inconvenience. Atmosphere, you know? Цікаво. Знаєте, кого він мені нагадує? Корон-перевозник мертвої душі. Прикольно. Гарна назва для корабля. Тим паче, що ми тупо сюди приплили і назад вже не вернемося. До речі, його костюм. Поволі він мені чомусь... Образ, костюм, він трішки мені нагадує одного персонажа із розповіді Лавкрафта. Король у жовтому, якщо мені не зраджує пам'ять. Так він називався. Ну, це одна із назв, але я цю запам'ятав, цю позабував. Ну, тут трішки він не настільки, він більше людина, звісно. Так, щодо моєї You проблеми. said you know someone who can help me with my problem. The visions have been getting worse. Such vividness of dreams is not uncommon here in Oakmont. By chance, the man I spoke of, Robert Throgmorton, is already at the port. He has dedicated a lot of time and effort to investigate this issue. Alas, I fear he has a more pressing matter on his hands. Хорошо, і що він дослідив? How can I find Mr. Throgmorton? Don't worry, you can't miss him. Throgmorton tends to stand out from the crowd. Ну, подивимося, чи він там виділяється. Тут ж сказали щойно, що він в порту знаходиться. Піздець. Так, порадьте, де зупинитися. I'll need a place to lay my head Спать. while I'm here. Any recommendations? Fear not. I've already feathered a nest for you. Ага, There's a room in your name at the Devil's рив Reef. диявола. Хорошо. Here's the key. Sounds charming. Don't judge a book by its cover, Mr. Reed. Так, як дістатися до рифу диявола, це теж немало важливо. А вообще... Почекай. Ні. What's the best way to get around Oakmont? I'd like to drop my things at the hotel. Most locals go by foot or by boat. I've got the latter sorted for you. There's one waiting outside the port. You're too kind, Johannes. Can you steer me towards the Devil's Reef? Take this map. I've marked the hotel and a few other key places. Так, а ну Places. що? Like what? You're a private eye, yes? Well, I've highlighted the police station, city archive, newspaper, places you'll need to get to the truth. This city is insular. Добре, its ways дякую. mysterious. No one will take you by the hand, so you better know where to turn in search of a lead. Нам вже одразу дають знати, що типа будеш ти курва лазити тут стільки, що охереєш. How do you fill your days, Mr. Vanderberg? I host a philosophy club for the like-minded intelligentsia.
gathering seeds of thought, like moths drawn to a flame. Does Oakmont really have much of a market for philosophy these days? There is no consciousness without pain, Mr. Reed. No better moment for clarity than times of hardship. Цікаво. Ну, в цілому, як на I мене, think. Thanks for helping me get my bearings. No, no. The pleasure. Oh, before you go, how can I get in touch with you later? Don't worry about that. I'm the kind of man who finds you. так, на цьому добре. З приводу філософії і, в принципі, цих всіх. Мені здається, що вона якось трішки рвана. Блядь, з ним не так. Так ось. Мені здається, що в такому місці якраз філософія це саме те, що потрібно. Шинок під килим. Вихід. Окей. I don't care about your petty excuses. No one leaves the port until my son is found, and that is fine. Excuse me. Are you Robert Throgmorton? I am, but not interested. Go away. The name's Charles Reed. I'm a private investigator, just arrived from Boston. I was told you might be able to help me. Private investigator, you say? Well, perhaps we can help each other. Ой, ну як завжди. Як завжди. Варто тільки сказати, що ти приватний детектив, у кого щось там є, і давай наливай. Ти поможеш мені, я поможу тобі. Ніколи ніхто не хоче нічого робити за так. Ну от серйозно, ніхто і ніколи. Ти береш, просиш, кажеш, дядя, просто, ну, мені треба. Ти мені сказав, якого хера? А він такий, ну, їбать, якщо ти мені нічого не зробиш, я тобі нічого не зроблю. Заєбісь. Давай, If поїхали. I may ask, what happened to your son? Why do you care? What's your angle, outsider? Well, like I said, I'm a PI. Finding people is kind of my specialty. Is it? Well, Albert was part of a deep-sea expedition I commissioned. This useless fool over here says he found Albert washed ashore in a lifeboat. Says he was barely conscious, out of his mind, talking gibberish in some other language. But he even tried to bite him. And you don't believe him? Complete malarkey. I know my Albert. I raised him strong and smart, the best of his kind. It couldn't have been him. Albert's disappearance is the work of Innsmouthers. Mark my words. Звісно, блядь, ну, ніхто не може слетіти з катушок в такій шикарній місцині з такою шикарною фізіономією. Да, по-любому. А ще... О, ви детектив, ви можете мені допомогти, ти такий кажеш. Так і що з вашим сином? Якого хера ти сюди лізеш? І ти такий, блядь, що ти несеш? Так, що можете розповісти про видіння? Так. Ваше обличчя. Не будемо робити на цьому акценту, то він подумає, що I've ми heard не you're the man to професійні. speak to about visions, Так, outbreaks of що hysteria. можна говорити про... I'm trying to get to the bottom of it myself. Another newcomer with another problem. Yes, I know what you speak of. Can I ask you a few questions? How dare you? My son Albert is missing, and no one in this Innsmouther-ridden city will do a damn thing. But yes, let's talk about your dreams. Ну, а ти що думав? Типа, я буду шукати твого сина, а ти такий, давай зроби жест доброї волі, да? I take it you're not the biggest fan of these Innsmouthers. Those fish-faced freaks have overrun this city since the police burned Innsmouth to the ground. But now, those filthy migrants occupy half this damned city. The port, Grimhaven Bay, Salvation Harbor, the shells, they are everywhere. So they're just
refugees. Hardly. They've taken work from the local fishermen. They stir and agitate against us, the Throgmorton family. We are the pillar of this community, not to mention that crime rates have skyrocketed. Simply speaking, they are a big stinking pile of trouble. Ну, я так зрозумів, йому не подобається, як він їх образив рибоморді. Так, ваше обличчя у вас... Та-та-та-та. Я спробую розшукати Альберта. Ну, давайте все ж таки про обличчя. I've never met a man quite like you before. That's because no Як man мавпа. measures up to the Throgmorton lineage. Proud and powerful blood flows through our veins. My father united with a certain royal family, which has blessed all our offspring with these exquisite features. Понятно, це із-за нього, блядь, у нас був ковід. Let me help І you. хто там? А, ні, Not a good at Спід. tracking down missing people. I'll find Albert. Ні. What makes you think you can do it? Oakmont is not exactly friendly to new arrivals. Let's just say I tend to see things that others miss. And anyway, what have you got to lose? Sounds like you could use every man you can get. Vera. You have a point, newcomer. Окей. Sorry, did you just say Vera? What does that mean? You had better get used to the Oakmont dialect, outsider. That is, if you want to fit in. It is a fascinating blend. Vera means fine. I was saying, we have a deal. I see. Thank you. Це буде серія піздежа. Так, I need to know more about what happened to Albert. Dane, did you not listen at all? I already told you everything. After leaving on the expedition, Albert was found on the shore in a lifeboat. This fisherman supposedly brought him to the house and then left to call me. But when I arrived here, my son was nowhere to be seen. Anything else? Clearly, something... так. Блядь, скільки надо, стільки будеш розповідати. Мені потрібен твій син чи тобі. Так, де Where's Дім? the house where this all happened? For Kay's sake, I thought you were a private eye. Was standing right in front of it. You mentioned Хорошо, the де шлюпка? lifeboat. Is it still around? Yes. Face the house, then to the left is a beach that borders a fence. You'll find it there. As much as I'm enjoying the weather, Mr. Throgmorton, it's time for me to get started. Find my son, newcomer, and be quick about it. Добре, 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 блядь. Ну, не надо це наїжджати це. Що, добренько, нам сюди. Що це тут таке? This dog mat looks That's better than the what owner's bed. Ну так, доволі чистий. Так, давайте пошуршим. Одразу зайшли в чиюсь хату, одразу треба пошуршати. Так, що у нас тут? The book is damp and damaged, but clearly well cared for. Що цікавого. Добренько. It would take tremendous effort to move this thing, let alone tossing it over like this. Та ну да. Така шафа не маленька. Так, окей, що тут у нас? Це якийсь потяг? Choo-choo. Ahem. А. Верт, зрозуміло, прибухнули чуть-чуть. Стоп. I'm surprised they don't have someone's portrait here. А, традиція, типу, давай, типу. О, це ж що було? Я дуже давненько грав. Окей, ми щось не знайшли. Добре. Тому що воно не працює. Опа. There's a fierce fight here, but
But someone tried to flee. Hello? Hey, can you hear me? Даємо лише. Oh my head. What? Who are you? Are you police? Поліціянт. I've already told them everything. It's okay. I'm Charles Reed, Private Eye. Mr. Throgmorton hired me to find his son. Oh, okay. What do you want? Так. Перше, хто ви? Tell me about yourself. Name's Will Hammond. I'm a fisherman. Ага, We хорошо. all are. Live here together. Me, poor fella Paul, Barry, and Innsmouther Lewis Flynn. We moved here after the flood. I worked on the railroad, but the rail ain't kicking anymore, so I started fishing. Інсмунд. That'll starve. Розповіді Лавкрафту I знову want to ж know таки. what happened here. Every detail. I don't remember much. Me, Paul, and Lewis, we were here. This is our house. Barry was outside on his business. Then he came back carrying Throgmorton's son. He was unconscious, barely breathing. Barry left again to call Mr. Robert. Then what? We put the guy in Lewis's room. Then he started to make these horrible sounds and, okay, my head began to burst and he woke up. And after that, I don't remember a thing, just dreams. Drowned streets, a sleeping giant, a voice that called me. Велетень, що спить. Мені здається, що це Ктулха. Ну, велетень, що спить. Так, хто такий Кай? Who's this K you keep mentioning? Outsiders, show some respect. K is our Lord, our light, our love. Sorry, I didn't know. Where are all the other guys? That's Paul there on the floor. K be with him. Barry's outside with Mr. Throgmorton. Lucky rascal missed everything. And I have no idea where Lewis or Throgmorton's son got to. Starting to suspect the worst. Do you know how Paul died? I don't know. When I pulled myself together, he was already gone. K, have mercy on his soul. Добре. Давайте подивимось, Leave оглянемо. Take care of yourself. Подивимося, глянь. Please, detective, sir, tell me the truth. Could it be me? Did I kill Paul? Or, K, did I kill him? I don't know yet, Will. The police will stop anyone coming in or out of here, so I suggest you just try and get some rest. I'm afraid of what I might dream. Неси, Вілла. Зараз глянемо, хто вбив I can Пола. barely recognize the face of the poor fella. Оу, He was beaten це to a поплило. pulp. Вішаний Чарльз. Прекрасно. Де я роз'єб, звісно. Чекайте. So that's what an Innsmouther looks like. Ага, Інсмунтед. Seems like prohibition hasn't affected Oakmont too much. Побухають люблять, я зрозумів. Блять. Блять. Ні, я знову таки щось ще не знайшов. Давайте глянемо. О, давайте з цим. Шериф. Let's see what you find, newcomer. Що я міг тут пропустити? Чи упустити? Так. Що я міг тут десь втратити? Що я міг не знайти, не оглянути? Скільки тут риби? Їбаниться можна.
head. I still hear those voices. Так. Я... Опа. Never seen knives like this before. Masterful work. Інсмунська робота. Ну, та крутись, дядя, алло. Спускайся, мабуть, не знаєш. Зроби щось. Відкрий, покрутить, блядь. Чо, йобнуться можна? 5 cards short of a full house. Було б непогано. Якби це був фул і був хаос. Так. Так. Давайте якось так станемо, щоб було цікавий такий якийсь вид. Так. Ось. Ну що ж. Знову ж таки. До півгодинки. Я думаю, нормально буде довжина такого відосику. Я, в принципі, запишу, можливо, ще декілька. Булі. До речі, з приводу булі, не проходжу булі. По причині того, що він, курва, дуже часто вилітає, і я не можу толком записати нормально хоча б серію. Для запису серії в мене йде декілька годин. Це тільки для запису. Чесно, я так трішечки не можу. Я не знаю, в чому прикол, я не можу цього вирішити. А тепер вернемося до тіней над Інсмутом. Окмантом. Ось. В принципі, я давненько хотів пройти цю гру. Вона доволі цікава. Це, в принципі, одна з моїх улюблених тем. Уяно просто, блядь, текстура, ти помираєш чи що? Ось. І я вважаю, що потрібно продовжувати. Ой. Ну що ж, зустрінемось в наступній серії. Це було занадто багато, якщо чесно, піздяжа в даній серії, просто чисто, у нас же ж детектив. Детектив. Угу. Будемо розплідувати вбивство. Не матюкаємось. Намагаємось не... діти. Все тоді. Всього найкращого. До наступної зустрічі. Бувайте.